Впродовж 2 місяців семеро молодих волонтерів приймали телефонні дзвінки тернополян, реєстрували скарги, передавали їх виконавцям, тобто ЖЕКам, та контролювали виконання. Впродовж роботи гарячої лінії молоді люди прийняли майже 500 скарг. Найбільше тернополяни нарікали на стан будинків, дахів та прибудинкових територій. Ми приймали дзвінки телефонні від мешканців Тернополя, які зверталися до нас з певними проблемами, пов'язаних з ЖЕКами. Наприклад, поганий стан доріг, прибудинкової території, зламані дитячі майданчики, або, наприклад, на території 2 багатоповерхівок лише один маленький дитячий майданчик та зламаний. Отримавши звернення, ми вносили це в базу даних, і потім ЖЕКи також мають доступ до цієї бази даних, і вони реагували, і, наприклад, ставили відмітку або виконано, або перенесено терміни. Тобто кожної п'ятниці ми телефонували до людей, там, де була відмітка виконана, і перевіряли, чи це дійсно виконано. Волонтерський рух у Тернополі розвивається. Молодих людей все частіше залучають до проведення масових заходів, каже міський голова Тернополя. Зокрема, чемпіонату світу з водомоторного спорту, Галицької дефіляди, святкування з нагоди Дня міста. Вперше волонтери взяли участь у 2-місячнику контролю роботи ЖЕКів. Це є нормальна практика у всьому цивілізованому світі. Це є можливість, дає можливість не тільки людям попрацювати тут, але набратися якогось певного досвіду, отримати нові знання, а місто отримує можливість додатково використовувати їхні ресурси, їхні потенціали для себе.